Продовжує свою роботу телеканал «Аверс». Наші вітання усім глядачам. Ми далі говоримо про ситуацію із загрозою поширення епідемії і про ситуацію, яка склалася у місті та в регіоні із введенням карантину, який насправді охопив, мабуть, усі сторінки і всі сфери нашого життя. Функціонування полігону сміттєзвалища у селі Брище і взагалі проблема вивезення сміття, вона дедалі більш стає актуальною. Добре, що до нас сьогодні завітали, в першу чергу, перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад, наші вітання, і начальник Державної екологічної інспекції Волинської області Олександр Кралюк. Пане Олександре, вітання вам. Справді, нам говорять і звичайні споживачі, і представники Луцької міської ради про те, що спостерігається справді збільшення сміття, люди вдома, і це все вже така, як сніговий ком. Да? Сміття більше вивозять, навантаження на полігон. Як все відбувається? Чи вдається утримувати під контролем цю ситуацію? Ще раз добрий вечір, шановні телеглядачі. А що стосується поведінки з сміттям, знаєте, екологічна культура, вона не набувається за один день. І говорити про те, що відсутність проблем – це є досягнення чи тільки керівництва міста, чи інспекцію перевіряючи, чи інших органів державної влади, чи місцевого самоврядування, напевно, не буде зовсім вірним. Це питання і культури безпосередньо громадян, які собі дозволяють такі речі, як просто організацію свалок хаотичних, з яким приходиться боротися місцевим органам самоврядування, контролювати інспекції і таке інше. Що стосується основної теми сьогоднішньої нашої зустрічі, розмови по Брищам, це історія давня, це історія, що почалась з 92-го року, коли з'явилось місце, куди почали звозити сміття, потім воно легалізувалося. Ми вже 30 років без малого маємо таке проблемне місце, де сьогодні вже воно капіталізувалося в небажанні місцевої громади далі так жити і в неможливості громади Луцька залишитись без місця, куди буде звозитись і утилізовувати сміття. Тому я думаю, що нам сьогодні було правильно про це питання проговорити в такому комплексі. Я зі своєї сторони, звичайно, буду відстоювати інтереси держави з огляду контролю за екологічним аспектом, дотримання всіх вимог законодавства. Але є одне маленьке «но», яке нас сьогодні, я думаю, тут і зібрало. Спільно буде така, напевно, я так підозрюю, буде спільна думка з огляду питань, пов'язаних з форс-мажором, з епідемією, з коронавірусом, які це наклало, скажімо так, на сьогоднішній момент до нас обмеження, як до інспекції, і вимоги до міської влади. Зрештою, ще раз, як ви правильно замітили, історія не сьогодні і не вчора почалась, так? І якби функціонування цього об'єкту, його можна вважати стратегічним, чи не так? Є коронавірус чи нема коронавірусу, зрештою, воно повинно працювати за будь-яких обставин, як водоканал, як все, що завгодно. Так, є. Це стратегічне підприємство «Спецкомунтранс», наше комунальне підприємство, яке дійсно займається збором і вивозом, утилізацією сміття на території Луцької територіальної об'єднаної громади. І зрештою, я би хотів навіть поправити пана Олександра в те, що на полігон Брище звозить, крім міста Луцька, ще певна кількість ОТГ і міських сільських рад, які дійсно теж, як для них, це теж є стратегічно. І ми можемо уявити розташування самого полігону, і якщо, не хочеться за це навіть думати, коли, не дай Бог, його зачиняти, то і не маючи альтернативи, і дійсно може бути екологічна катастрофа навколо не тільки обласного центру, а взагалі великої частини області. Ми і зараз спостерігаємо, навіть після приєднання Прилуцької сільської ради до територіальної громади міста Луцька, про те, що околиці сіл там Дачне, Жабка, зокрема Прилуцьке, ті посадки, вони всі засмічуються. І засмічуються, так як сказав пан Олександр, саме горе утилізаторами, які просто вивозять, аби не сплачувати якусь копійку чи то за вивіз сміття, чи взагалі за те, щоб будівельне сміття або якесь інше грубе сміття приїхала спеціалізована організація, вивезла на полігон, переробила те сміття або захоронила те сміття. Тобто ми зараз маємо те, що дійсно околиці наших сіл Луцької територіальної об'єднаної громади зараз мають багато стихійних сміттєзвалищ. І не тільки там.
Тобто на даному етапі дійсно стратегічність в тому, що збільшення сміття пішло дуже різко. Крім того, що контейнери переповнені, бо люди вдома, напевно, більше якихось відходів домашнього вжитку після них залишається. В нас ще так звані, як я називаю, садівники, це прийшла пора, люди вдома, вони розцінюють, що час карантину – це майже час відпустки, і починають робити собі якісь домашні справи. І нерідко ми бачимо біля контейнерних майданчиків нагромадження дуже велике біля і всього решта. Масове явище, насправді. Але насправді це не є твердими побутовими відходами, це є вже зовсім інші відходи. І за них окремо треба буде платити. Але для того, щоб не платити, у нас є такий принцип зозулі, каже один наш депутат міської ради. Люди починають підкидати. З одного ОСББ чи з якоїсь прибудинкової території несуть на інший контейнерний майданчик, з іншої переносять ще на іншу. Ну і ось таким чином, аби від себе відвернути увагу, вони роблять ці додаткові нагромадження, які вже якраз використовують кошти за статті міського бюджету боротьба з стихійними звалищами. І фактично ми вимушені їх забирати. Це кожного року спостерігається з настанням перших теплих днів і підготовлюють до Великодня. Тобто наші люди починають готуватися. Ну і зрештою потім вже більш пізній період, це вже ближче до зими. Теж дуже багато такого сміття, зокрема сухого, сухої трави, квітів. Все решта теж спостерігається біля контейнерних майданчиків. Тобто постійно наше комунальне підприємство, підрядні організації, які виграли тендери на прибирання цих стихійних сміттєзвалищ і контейнерних майданчиків, постійно в роботі, без вихідних, ну, не скажу, що 24/7, ну, але 7 днів точно. Ну і от який шлях вирішення? Бо насправді ми говоримо про культуру, ну це знову питання не одного дня і не одного року, і так далі, але з іншого боку, от зараз треба його вирішувати, і тим більше, знову ж таки, інші громадяни, одні складають, інші телефонують і звертають увагу, це ж, ну, зона підвищеного ризику, да, зараз коронавірус, зараз незараження, а чи ви там зробили дезінфекцію, бо ж там сміття, навіть так говорять. Дивіться, з того, що я почав якби свій сьогоднішню промову, це була така загальна частина. Зараз ми трошки опустимося на рівень нижче і поговоримо про деталі. Щодо ситуації Побрища, це на сьогодні я не зря сказав, що це питання не бажання одної громади і неспроможності другої громади. Вони сьогодні зіткнулися. Це не добре, як і одних для і так і для других. А в чому причина? Причина в тому, що саме Брище, як полігон, це не є унікальне явище, це є об'єкт, який регулюється державним законодавством. Є ДБНовські норми, які регулюють порядок будівництва, як повинно бути збудовано. І є порядок експлуатації, встановлений Кабінетом міністрів України. Якщо ми просто брали і були впевнені в тому, що все відбувається в відповідності до чинного законодавства, я думаю, що аспекти протистояння були б набагато слабкіші. Вони б, звичайно, були, тому що завжди залишається право однієї людини на висловлення свого бажання чи небажання. Це є демократія, свобода. Але якщо ми говоримо, що посередині є проблеми, які люди не сприймають, то ці проблеми мають перелік, мають визначені форми. І ось оце є предметом нашої якраз претензії за останні, ну, як мінімум, з 2017 року йшло вже гостре протистояння між Державною екологічною інспекцією і місцевими органами самоврядування. Безпосередньо це Департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради і спеціальне комунальне підприємство, автотранспортне підприємство «Спецкомунтранс». Предмет позовів був тільки один – вимога Державної екологічної інспекції дотримуватись законів. Якщо відбувалось таке, що ми знаходили порушення, ми про них говорили, це була не просто розмова, були приписи, були звернення до інстанцій, які реагували, і були конкретні завдання щодо наведення порядку. В чому тепер ще на рівень нижче? Тепер до деталей. Значить, на сьогоднішній момент є проблеми. У нас переповнений діючий полігон. Він переповнений, якщо говорити по цифрам, він запланований на 1 300 000 кубів. На сьогоднішній момент це 2 800 000 кубів.
Ми розуміємо різницю. Ми розуміємо, що якщо йде таке переповнення, то як мінімум, по, я вже говорив про порядок експлуатації, повинні виконуватись хоча б деякі вимоги, які будуть гарантувати про унебезпечення громадян, які знаходяться поруч. Це і питання про витік фільтрату, це і питання про фізичний стан взагалі звалища як такого, щоб не відбулося руйнації те, що було у Львові. В цьому сенсі місто пропонувало, і вони і говорили, поговорили про це не раз, що вони мають бачення, своє бачення. Вони говорили про те, що вони рухаються. Але ми повинні зафіксувати, що цей шлях не є по своєму часу ефективним, не вспівається. Якщо ми говоримо, що є для цього конкретна підстава – це блокування місцевої громади, то я думаю, це предмет для розмови депутатів, як Луцької міської ради, так і місцевих депутатів ОТГ, щоб знаходити спільно, а не сталкувати лбами громади, які, в принципі, ось появляються колективні звернення. Вони носять предметний характер, є конкретні пункти незгоди. Так, ми починаємо їх перевіряти, вони в половині, більшій половині своїй, або вже виконані тими роботами, які зроблені Луцькою міською радою, ну, департаментом ЖКГ і спецкомунтрансом. Або, наприклад, як я отримав результати перевірок, які проводили спецкомунтранс, по замовленню спецкомунтрансу, обласна лабораторія, Міністерство охорони здоров'я, то результати не співпадають. Ми говоримо про ненаявність шкідливих речовин поза порогом, а в колективному зверненні силаються на те, що є в них глибинні підозри на те, що в них і вода отравлена, так і інше. Тому, якщо більш-менш підвести підсумок, про що я хотів головне сьогодні сказати, і чому я не зря згадав про коронавірус на початку. 1 квітня, це завтра. Завтра. Наступає час, коли ми повинні зреалізувати своє законне право і звернутися до суду на призупинку діяльності Бришинського полігону твердих побутових відходів. Це означає, що він не повинен більше приймати? Так, він повинен бути зачинений на прийом. Ми сьогодні розуміємо, що в умовах сьогоднішнього форс-мажору це носить уже характер не тільки нашого законодавчої відповідальності за свої дії, а ще питання безпеки, біологічної безпеки, яка на сьогодні вже є безпосередньо безпековою складовою для життя і здоров'я людей. Тому я сьогодні і ми вийшли з такою ініціативою, щоб ми сьогодні провели оцей відкритий діалог з заступником міського голови, щоб зрозуміти і дати людям можливість почути дорожню мапу, що ми робимо далі. Ми підготували звернення до суду, ось воно у нас готове. Ми завтра його не подаємо. Ми говоримо про те, що зараз ми входимо в період, де відповідальність від кожного депутата, від кожного керівника місцевих органів, як міста, так і ОТГ, сьогодні накладається додаткове навантаження в тому, щоб ті узгоджені позиції, які у нас вже на сьогоднішній момент є на рівні завіріння, від керівництва Луцької міської ради, від тих речей, які ми вже бачили і є вже виконані. Це питання дегазації, це питання вирішення проблеми збору і поводження з фільтратом. Ці речі вже виконані. Але ми повинні ще спільно, я вважаю, сьогодні відпрацювати і звернутися до людей з тим, щоб ми могли зібратися, ми, державний контролюючий орган, керівництво місцевих органів влади, як Княгининицького ОТГ, так і Луцької міської ради. І відпрацювати, узгодити той перелік. І саме головне, скажімо так, зрозуміти, хто відповідальний за реалізацію кожного кроку цієї мапи. Є конкретні пропозиції у міста, як питання зняти з огляду відповідності до чинних норм законів. Це перше. Але треба для цього час. Але цей час достатній для того, щоб ми могли договоритись, на який термін ми відкладаємо подання до суду, щоб ми точно могли зрозуміти, місцеву громаду це влаштовує, місто це робить, і люди, фамілії відповідають за терміни і якість виконання тої дорожньої мапи, яку ми повинні узгодити.
Я би хотів відразу додати, дійсно, ми напрацювали такий вже між собою дорожню карту, є там деякі, як то кажуть, прогалини, я надіюсь, що вона найближчим часом заповниться. Дійсно, розробляється в нас і проєкт рекультивації старої черги полігону, який чомусь раніше, хоча й не експлуатувався, він не розроблявся. Зараз місто на це пішло, це будуть немалі кошти, однозначно, як і за саму розробку проєктно-кошторисної документації, за цілий перелік тих робіт і тих узгоджень, які треба пройти на протязі цього часу. Ну і, зрештою, сама рекультивація. Ми розуміємо, що вона має бути зроблена і захищена, старе тіло полігону має бути таке, щоб подальшому ніяких сюрпризів для наступних поколінь воно більше не давало. Ну, тобто, наскільки нам відомо, згідно проєктно-кошторисної документації. От ми з паном Олександром були вчора на полігоні Брище, ми оглядали полігон, оглядали сортувальні лінії. Сортувальна лінія в нас навіть, яка працює, вона працювала на вулиці Трунцева, зараз зупинена, оскільки дуже багато відходів іде саме перчаток, масок, і для того, щоб зменшити контакт людей з цими речами, ми просто зупинили, аби не наражати їх на небезпеку. І будемо знову ж таки чекати, поки буде в нас завершений вже цей якби період карантину, приступимо тоді до нових робіт. Відразу, що стосується коронавіруса і поводження з небезпечними відходами, в нас вже є скинуті договори на основну опорну лікарню, така як обласна клінічна лікарня, вже скинули проекти договорів. Зараз працюють з бухгалтером та організація спеціалізована, яка не в нашій області займається утилізацією особливо небезпечних відходів. Зараз ми замовили певну кількість спеціальних мішків для таких відходів. Зрештою, на сьогодні в нас вже є рекомендації щодо захоронення навіть і тіл померлих, і розроблено положення, яке завтра вже, напевне, буде на сайті Луцької міської ради, як ми будемо поетапно це все робити. Тут підключені і медики, тут підключені наше комунальне спеціалізоване підприємство, яке займається цвинтером і захороненнями. Тобто дуже великий ряд таких робіт вже зроблені для того, аби не нашкодити ні навколишньому середовищу і, знову ж таки, не наражати на небезпеку людей, оточуючих, які проживають не тільки в місті Луцьку, взагалі в нашій територіальній громаді, які приїжджають і, напевно, контактують або хоча б звертають на це увагу. Ну, справді, от в цей період, як ви відзначаєте, що ви ставите на паузу процес з судом і так далі, ми всі усвідомлюємо, що зараз справді наростає кількість використаних масок і інших засобів захисту, знезараження і так далі, і так далі. Чи вся ця продукція, весь це сміття, воно, от ще раз, воно десь буде накопичуватись окремо, чи воно якимось чином буде окремо перероблюватись в якихось окремих умовах, як це? Ну, є вимоги, встановлені МОЗ, які регламентують поводження з такою категорією відходів, які тим більше мають ознаки можливого зараження вірусними інфекціями. Це абсолютно неможливо попадання таких відходів на звалище. Це я звертаюся, до речі, до громадян, щоб не спекулювали можливими якимись фейками, повідомленнями на полігон в Брищах, такі відходи попадати не будуть. Це зовсім інший механізм поводження з відходами. Про що ще я хотів зробити таке повідомлення? Щоб сьогодні оці процеси поводження з відходами зробити в максимально відкритій площині і дати можливість і всім представникам громади, і всім заінтересованим громадянам Волинської області і міста Луцька участвувати в цьому процесі, ми зараз ініціюємо на Державній екологічній інспекції Волинської області, започатковуємо громадський рух «Екологічна безпека 911. На даний момент це буде і контактний телефон, це буде громадський, повністю громадський рух. На сьогоднішній момент ми збираємо всіх ініціативних. Будь ласка, є на сайті Державної екологічної інспекції контактні телефони, туди можна звертатися і отримати всю інформацію, як долучатись до цього руху. Це на сьогоднішній момент ми адмініструємо, але це повністю буде інструмент тільки громадськості. Абсолютно незалежний, щоб ми мали нейтральну платформу, як для місцевої влади, так і державних місцевих представників державних органів влади, бути неопередженими і говорити про те, що ми не відстоюємо ніякі особисті інтереси, це питання тільки в рамках закону відстоювати інтереси громади.
Ну, якщо можна, ще користуючись нагодою і вашою присутністю, чи ви можете якось прокоментувати інформацію про те, що повинні запрацювати ринки? Міністерство охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар от надсилає постанову, вона стосується там якби до виконання обласних, державних і органів місцевого самоврядування. Ну і там, зрештою, доволі ну проста, а насправді непроста інструкція про нібито дотримання там умов, знаходження на 20 квадратних метрів одної людини. Ми розуміємо, що це і нереально. І ризиковано насправді говорити про це. Дійсно, є лист від головного нашого, пан Ляшко, здається, якщо так, не вважається. Так, Ляшко, це не той Ляшко, так, але Олег пан Ляшко, да, головний санітарний лікар України. Так. Дійсно, є такий лист, але хочу нагадати, що у нас на території країни зараз надзвичайна ситуація, і протоколи або засідання комісій ТЕП та НС, вони мають юридичну силу. Тобто ми всі керуємося тим, що у нас відбувається на даній території, і тобто про те ми піклуємося про наших громадян. Ми знаємо, що ще не кругом заборонили проїзд громадського транспорту. В Луцьку це вже зроблено. Ми знаємо, що десь і спілкуємося постійно з нашими колегами з інших міст, ідуть вони, наприклад, сільськогосподарські ринки працюють, ще щось працює. Що стосувалося цього листа, тут малося на увазі, що це ринки закритого типу, тобто які закриті, які мають вхід, який можна буде проконтролювати. Кількість людей, які заходять, які виходять, і дотримання дистанції. На жаль, на території Луцько-Волинської області ринків таких немає. І для того, щоб не наражати на небезпеку наших громадян і гостей міста, ми однозначно ринки відкривати не будемо. Тобто ми розуміємо, що є супермаркети. В супермаркетах можна купити зараз великий асортимент товару і, зрештою, там легше дотриматися, бо хоча б проконтролювати ту кількість людей, яка перебуває в супермаркеті, відстані між ними. І, зрештою, вже навіть при розрахунку на касі в нас в луцьких супермаркетах є розмітка, за якою дивляться, слідкують покупці і, в принципі, дотримуються. Звичайно, є непоодинокі випадки, де коли продавець не вдягне рукавиці гумові, чи там без захисної маски, чи без окулярів. Але це воно відразу пресікається, люди телефонують на 1570, на службу ГШР муніципальної варти. Ми відразу в нашій групі пишемо, приїжджаємо, робимо роз'яснювальну роботу. Ну і якщо потрібно, то вкладаємо адмінпротокол. Тобто це все можна проконтролювати, зокрема по ринках ні. Якість продукції, все решта, ну, то ми розуміємо, що все має мати своє місце, і на даному етапі ми не хочемо ризикувати життям наших громадян. Ну і дійсно, якщо вже ми усвідомлюємо ці кроки, населення бачить, ми інформуємо разом із вами про ці всі заходи, про транспорт, про карантинні режими по відношенню до підприємств, установ, організацій і так далі. Карантинні пункти, вони теж низка оцих заходів, і в цьому ланцюгу, щоб унебезпечити ситуацію і щоб вона не розвинулась, так? Вони теж відіграють свою роль. Ну, певним чином, звичайно, да. Якщо ми говоримо про карантинні заходи як виключну міру, комплекс, да, то вони не вживаються якби заради простої забаганки. Це є елемент комплексної системи, яка направлена саме головне – збереження життя людини. На жаль, ми ніколи ще не стикалися з такими проблемами, не знаємо, як себе вести, і ми не вміємо, в принципі, навіть ще собі, ну, ми не уявляємо, як вміти жити при таких обставинах. От ви зараз підняли питання ринків, то людям прийдеться навчитись жити. І без ринків поки що, і може навіть і в умовах жорсткої самоізоляції. Ми ще повністю не знаємо, що стикнуться, але дивлячись про те, що відбувається сьогодні в Європі, люди повинні бути готові до максимальних елементів самообмеження. Тут навіть не питання до ринків. Я, чесно кажучи, зі своєї сторони, точно можу сказати, що Державна екологічна інспекція завжди діяла, продовжує діяти, буде діяти жорстко в рамках закону. Мені дуже імпонує рішення про невідкриття ринків, тому що якщо людьми сьогодні це може бути ще не сприйнятися, завтра вони зрозуміють, що це був правильний крок, а Державній екологічній інспекції це трошки менше клопотів по захисту здоров'я і життя громадян.
Ми будемо завершувати. У нас якраз добігає час на постскриптум. Якраз на підтвердження ваших слів. У нас був телефонний дзвінок від одної із глядачок. На жаль, ми не встигли почути, як її було звати, але вона, коментуючи, от ми вже говорили сьогодні просто про цей лист. Це було слова звичайної громадянки, яка висловила елементарну тривогу. Як так, що це почнеться, як ми тільки ніби досягли якогось карантину. Так що, я думаю, що нам потрібно справді навчитися, як ви сказали, жити в інших умовах. Скільки це буде тривати, поки що важко говорити. Дякую вам, друзі. Я думаю, що наша зустріч далеко не остання, і будемо раді бачити вас в нашій студії. Нагадаю, що перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад і начальник Державної екологічної інспекції Волинської області Олександр Кралюк були в студії телеканалу «Аверс». Залишайтесь з нами. Традиційний наш заклик, щоб ви знали більше і знали вчасно. Будьте здорові, тримайтесь і дотримуйтесь правил карантину.